Мої вітання в ефірі 12-го каналу «Новини». Найактуальніша і найцікавіша інформація у нашому випуску. Я Ольга Матвієва і спершу коротко про головне. Росіяни знову атакували Київ. Невідомі добрі безпілотники – Москву. У Луцьку авто наїхало на хлопця на самокаті. На Волині нову сім'ю створили на футбольному полі. Цієї ночі вибухи пролунали у багатьох районах столиці. У Подільському районі рятувальники локалізували пожежу у багатоповерхівці. Врятували 6 осіб. У Голосіївському районі внаслідок падіння уламків загорілася багатоповерхівка. Рятувальники евакуювали 30 осіб, 13 людей постраждали. 33-річна жінка, на жаль, загинула. У Печерському районі загорілися 3 автомобілі. Щодо ситуації в Київській області, то там росіяни пошкодили 50 будинків, квартири, офісні приміщення, магазини, гаражі та автівки. 4 людей отримали осколкові поранення. Зазначу, що в ніч на 30 травня Росія запустила по Україні 31 шахет. Наші захисники неба знищили 29 з них. Це був третій масований напад за 24 години. Гучно було і в Росії. За різними даними, від 25 до 32 безпілотників атакували Москву вночі 30 травня. Пошкоджено щонайменше 2 багатоповерхівки. За даними бази, у житлові будинки врізалися 3 безпілотники. Один із них ніс вибухові пристрої, які не здетонували. Слідком запевняє, що постраждалих немає. Водночас мер Москви повідомив, що по медичну допомогу звернулися 2 людей, але нібито госпіталізація їм не знадобилася. Росію атакували китайськими безпілотниками, які прилетіли зі східної частини Московської області, повідомляє «Інформнапалм» із посиланням на власні джерела. Повідомляють, що нібито більшу частину з них збили сили ППО в Підмосков'ї, а частина зачепилася за дерева і дроти, оскільки летіли на надмалій висоті. Міноборони РФ у ранковій атаці безпілотників традиційно звинуватило київський режим. Московщину ж, за версією російського Міноборони, атакували 8 безпілотників, усі нібито збиті, зокрема ЗРК «Панцир-С». Його роботу зафільмували і виклали в мережу москвичі. Тим часом один із дронів упав у селищі Ільїнське за 3 кілометри від резиденції Путіна в Новоогарьово. По сусідству резиденція прем'єр-міністра Мішустіна, поруч будинки міністра оборони Шойгу та особняки найближчих друзів Путіна – братів Ротенбергів. А в Ульянській області на Росії зійшли з рейок 2 цистерни з газовим конденсатом. Розливу нафтопродуктів не сталося. В екстрених службах пояснили, що це не диверсія, просто втомилися і прилягли. Волинь втрачає героїв. На війні із російськими окупантами загинув 44-річний Петро Коваль із Камінь-Каширської громади. Чоловік був жителем села Добре. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання поблизу міста Соледар на Донеччині. Наші співчуття рідним та близьким героя. На жаль, маємо ще одну втрату. Під Бахмутом загинув 40-річний герой із Луцька Ігор Кузьміч. Воював із перших днів повномасштабного вторгнення. Головний сержант Ігор Кузьміч загинув 28 травня під час виконання бойового завдання поблизу села Богданівка Бахмутського району на Донеччині. Щирі співчуття рідним та близьким героя. Збив хлопця на самокаті. У Луцьку під колеса легковика потрапив 14-річний хлопець. Автопригода трапилася на проспекті Соборності. Вчора ввечері 24-річний лучанин при в'їзді на прибудинкову територію автомобілем Volkswagen Passat наїхав на 14-річного школяра, який рухався електросамокатом по велосипедній доріжці. Хлопець отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували, автомобіль та самокат поліцейські вилучили. Триває досудове розслідування. На дорозі ж, про яку ми розповімо далі, аварія одна за одною. Лишень цьогоріч у Торщині сталися 4 ДТП із жертвами та потерпілими. І всі на дорозі державного значення, що пролягає через громаду. Рівненький асфальт та відсутність світлофорів і камер, які б фіксували перевищення швидкості, сприяють частим автопригодам. Втім, як з'ясувалося, не лише водії, а й пішоходи грішать. Переходять дорогу там, де не треба. Що у Торщинській громаді кажуть про горе-ділянку та як збираються вирішувати проблему, дивіться далі.
Щоб перейти дорогу на вулиці Незалежності у Турчині, слід пильно дивитися в обидва боки. Керманичі машин тут не лише неохоче зупиняються, а й часто добряче перевищують швидкість. Це й стало однією з головних причин аварій, що трапляються на цьому відрізку. Ну тут, звісно, треба було б якогось чи поліцейського покласти, чи щось, ну хоча б, щоб трошечки вони звертали увагу, щоб хоч чуть-чуть зупинялися, бо чи те, що ви самі ж бачите. Тут десь так, от ви зараз пройдіть через пішохідний перехід, чи хто навіть чуть призупиниться, ніхто. У квітні автівка збила 12-річну дівчинку, вона переходила дорогу у невстановленому місці. У березні водійка «Шкоди» вирішила обігнати мотоцикліста, що повертав ліворуч та збила його на смерть. У січні під колеса легковика потрапила 6-річна дівчинка, що переходила дорогу разом зі своєю сестрою, також не на пішохідному переході. Дитину госпіталізували з важкими травмами. Подібних випадків на Турчинській трасі було чимало, тож місцеві кажуть, тут конче необхідні обмежувачі швидкості. Один чоловік ішов, і такою я сама свідком була, що я переходжу, він йде, стоїть на половині оцього пішохідного переходу, їде машина, і він показує йому, що дивися, вперед, я на пішохідному переході, він його минув і поїхав далі. Окрім проблемного пішохідного переходу, є й інше складне місце, де його немає. Ділянка, де мешканці частенько порушують перехрестя головної дороги та повороту сусіднє село Веселе. Людина, ну, десь, може, несвідомо і переходить будь-якому місці, але там був пішохідний перехід, але чомусь його заретушували, не знаю. Але я вважаю, що тут є всі можливості встановити тут звичайний, нормальний світлофор. Це значно зменшить кількість аварій. От тільки справа в тім, що колишній нерегульований пішохідний перехід був розміщений незаконно на перехресті. Після капітального ремонту автодороги його перемістили за метрів 100. Попри це, люди й далі продовжують переходити дорогу у забороненому місці. Людям так зручно, і безпека їх не хвилює. Я при всій повазі, це не прості питання, але ніхто там не облаштує перехід. Він заборонений, є норми ДБ, розумієте? І його там прямо не буде, як би кому зручно не було. Ще одна велика проблема – водії, які не дотримуються швидкісного режиму. У населеному пункті це має бути 50 км на годину, але ситуація із Торчинською дорогою – це далеко не так. Ми вже виділили кошти на відеокамери. Відеокамери, які будуть на цій дорозі розташовані, ну, як мінімум, на першому етапі це буде дві відеокамери, з однієї, з другої сторони, що десь там змогу, по крайній мірі, після якогось факту десь щось фіксувати. Встановити камери фотофіксації самотужки, аби штрафувати водіїв за перевищення швидкості, у громаді не мають права. Адже ця дорога має статус державної, і її власником є служба автомобільних доріг Волині. Без їхнього дозволу будь-які роботи заборонені. Цікаво й те, що за висновком спеціалістів, ділянка не є аварійно небезпечною. Даний аналіз проводиться там з розрахунку 3 років, береться виборка. І взагалі на минулих роках там реально там не було такої аварійності. Цей рік показав, що потрібно якісь додаткові заходи вживати. Нині мигаючий світлофор вже працює цілодобово, а не як раніше, лише у темну пору доби. За словами Ігоря Кравчука, камери фотофіксації там поки що розмістити неможливо. А от повноцінний світлофор цілком так. Тільки для цього потрібен висновок експертів та проєкт. Наразі Торчинська громада вже знайшла спеціалістів, які проаналізують ділянку та запропонують вирішення проблеми. Там може бути світлофор, можливо, ще якісь речі, можливо, 2 світлофори, я не знаю. Да? От вони запропонують варіант. В цьому проєкті будуть певні речі, які потім треба буде зреалізувати. Зараз важко передбачити, яка це буде сума, але я точно впевнений, що це буде кілька мільйонів гривень. Це може бути і 3, і 5, і 10 мільйонів гривень. Таких грошей у Торчинській громаді, певнить, голова немає. Тож поки проєкт у роботі, шукатимуть додаткові кошти. А місцевих жителів закликають бути обережними на дорозі та не нехтувати своїм життям. Переходити дорогу у визначених місцях. Марія Вавренюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал. І ще про ДТП. На вулиці Гнідавській у Луцьку зіткнулися 2 автомобілі. Учора близько 18 години водій автомобіля «Форд» не дотримався безпечної дистанції і наздогнав БМВ, який рухався попереду. Обидва керманичі були тверезі. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На порушника склали протокол. Зварювальник-художник.
У наступному сюжеті ми розкажемо вам про талановитого юнака, який нині опановує професію газоелектрозварника. І хоч його майбутня професія пов'язана із процесами виготовлення, обробки та ремонту металевих виробів, юнак бачить у ній елементи творчості. Більше в сюжеті. Дмитро Карпович – учень другого курсу професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Опановує професію газоелектрозварника, контролера зварювальних робіт. Якісний зварний шов «Альфа» і «Омага» в його роботі. Різні шви – це є коливальні, ниточні, на півмісяця. Для атомної станції, що в нас обов'язково, то діти, коли вчаться варити труби, то вже вони знають, яке проплавлення всередину повинно бути, щоб воно не більше 1 міліметра всередину, того, що через трубу проходить різне середовище, от щоб на цих швах не осідало нічого. От цього ми їх вчимо. Ази майбутньої професії Дмитро вже опанував, отримав схвальні відгуки під час проходження виробничої практики. Ми вже були на виробничій практиці, на виробництві, на атомній станції, то мені дали відгук, що хороший спеціаліст, от з нього буде хороший спеціаліст. Він весь час питає, правильно, неправильно, як. І хоч професія зварювальника пов'язана із процесами виготовлення, обробки та ремонту металевих виробів, юнак бачить у ній елементи творчості. Професія зварника – це більш творча. Ти розумієш, ти ложиш валики, наче як пензликом, ти вимальовуєш те, що тобі потрібно, ти відчуваєш це все. Як метелик малювати метелика, то так само і виконують коливальні рухи рукою, і виходить от такі дрібна лускатість, і коли вона дрібна лускатість, це хорошо проплавлення, тут не буде дефектів. Свою майбутню професію Дмитро обирав і за порадою батьків, і за покликом серця. Адже він з дитинства захоплюється малюванням. Вчитися в Палац культури до Оксани Іванівни Пашко, навчався, як правильно класти фарби, щоб тіні як лягали. У стінах рідного училища є виставка творчих робіт Дмитра Карповича, перша у його житті. На картинах те, що знаходить відгук у його серці. На подарунок мамі зробити щось приємне. Вона любить ці квіти, тому він намалював такі. Цю картину я намалював згадками про рідне село, про бабусю, діда. Як ти відчуваєш, так і малюєш. Ці картини далеко не повний доробок Дмитра. Розповідає, часто він роздаровує свої полотна, аби ними тішилися якомога більше людей. Увагу привертає картина із зображенням чи то домашнього, чи то містичного кота. Ну, для мене найвідоміший кіт, як я вже казала, що от саме от з майстрами Маргарита, саме такий чорний. З першого погляду можна сказати, що ну, якби, може, такий і страх наганяє, але якщо придивитися, то очі такі сяють і от таким добром. Заспокоює мене, можна сказати, заворожує. Дмитро мріє досягти майстерності у майбутній професії, а картини – це для душі. Хоча, якщо у професію вкласти душу, той успіх неодмінно прийде. Дмитро, він навчається на зварювальника. Можна сказати, що от зараз от роблять такі дуже багато різних кованих таких виробів, використовуючи при цьому зварку. Тому я думаю, що от поєднуючи творчість і зварювання, це ну, в майбутньому це дуже великі перспективи. І на завершення випуску нову сім'ю створили на футбольному полі. Напередодні матчу другого туру чемпіонату Луцького району з футболу гравець команди «Воротнів» освідчився своїй коханій. Як стверджують у районній федерації футболу, дівчина відповіла так. Зичимо майбутній сім'ї всього тільки найкращого, а головне – мирного неба після нашої перемоги. Сподіваємося, що вже зовсім скоро наші захисники здобудуть перемогу, а кожен із нас може їм допомогти. Адже кожна гривня допомагає нашим захисникам нищити окупантів на полі бою. До зустрічей!